Минулий сезон для еліти Дніпропетровської академічної греблі був і вдалим, і водночас не дуже. Чемпіонами Європи серед юніорів та бронзовими призерами чемпіонату світу у четвірці парній стали дніпряни Євген Олександров і Павло Юрченко. Срібним призером чемпіонату Європи у складі четвірки парної став Іван Довгодько. А бронзовим призером цієї ж континентальної першості у двійці парній – Іван Футрик. А ось олімпійську ліцензію на ігри у Ріо-2016 на даний момент зміг завоювати лише один дніпропетровський гребець. На ліцензійному чемпіонаті світу у Франції це зробив Іван Довгодько. Так як у нас олімпійська команда, яка була, в якій участвували наші спортсменки, вона на сьогоднішній день розформована і зараз комплектується нова команда. Вот. Ну, дві спортсменки у нас, це Довгодько і Коженкова, до сих пор в строю. Они будут пытаться на следующий год завоевать лицензии. Вот. Из коллектива сборной команды четверки парной у нас спортсмен завоевал лицензию, поэтому лицензию мы имеем. Попрощалися наприкінці сезону 2015 з одним з найвідоміших та титулованіших наших елітних гребців, учасником п'яти олімпіад, бронзовим призером Олімпійських ігор в Афінах, дворазовим медалістом чемпіонатів світу та триразовим чемпіонатів Європи Олегом Ликовим. Після планетарної першості у Франції 42-річний атлет вирішив завершити кар'єру. Добитися всього не вдалося, тому що 5 олімпіад – це добре, але була тільки одна медаль, а будь-який спортсмен хоче кращих результатів, це медалі на кожному чемпіонаті світу, на Олімпійських іграх, тому всего, чего хотелось, конечно, не удалось добиться, и хотелось в этом году как бы реализовать себя, попасть на шестую Олимпиаду. Наблизитися до рекордів та результатів легендарного Олега Ликова тепер будуть намагатися молоді дніпропетровські спортсмени. Президент обласної федерації академічної греблі Павло Крупко каже, талановиті атлети та молоді тренери у нас є. За минулий рік у Дніпропетровську пройшло 6 чемпіонатів області в різних вікових групах, в яких взяли участь аж 175 молодих спортсменів. 11 з них у 2015-му виконали норматив майстрів спорту України. Велика наша забота – це, звісно, матеріально-технічна частина і бази. От ми зараз хотим посмотреть, где нам проявить какие-то усилия для того, чтобы поднять материально-техническую базу, помочь тренерам, лодочные моторы, лодки и все остальное, что надо для развития. На 2016 рік Федерація академічної греблі Дніпропетровської області затвердила 10 стипендій для провідних атлетів нашого регіону. А для кращого розвитку цього виду спорту планує налаштувати ефективну роботу тренерів різних підрозділів. Училища Олімпійського резерву, дитячо-юнацьких спортшкіл, обласної школи вищої спортивної майстерності.